темі, яка в нас була, згадалося такі анекдот на затравочку по поводу стрімів, immutable об'єктів, анекдот наступного плану. Дали програмісту малювати розмітку на дорозі. Середня лінія між правою і лівою смугою. Поставили банку, дали кісточку. І в перший день програміст намалював 100 метрів розмітку. На другий день він намалював, як ви думаєте, скільки? 50, правильно. Потім він намалював 10, потім він намалював, на що наступний день він намалював 3 метри розмітку. Потім питаються, а що так перформанс падає? Ну, він каже, ну, банка ж там же залишається. Зі стрінгами така сама шняга насправді, так, це юніку об'єкти. Окей, мене звати Андрій Захарко, я працюю в SoftServe. Сьогодні ми будемо говорити про мікросервіси. У нас, в принципі, конференція .NET-based, але моя доповідь така, вона трошки technology agnostic. Ну, тим не менше, сподіваюся, що нам буде цікаво. Останнім часом мікросервіси, в принципі, зробили багато шуму довкола себе. Хто взагалі чув, знає, що це таке? Це те, що зараз пихають всюди, куди треба і не треба. Ну, якось так. Мій гол, щоб ви всі на сьогодні зрозуміли, що ж це за звір, з чим його їсти, чому про нього так багато говорять, які плюси і мінуси цих підходів, і де воно взагалі на ринку IT-розробки зараз є. Окей. Є отака, такий графік внизу, він називається клюшка. Здогадуєтеся чому? Він показує популярність використання мікросервісів як тренда. Це дані з Google Trends такого сервісу. І це виглядає досить просто. Це пряма лінія ціни, поки що? Це типу про то ніхто не чув, ніколи не використовував, взагалі такого терміну навіть не було введено. Хоча насправді, якщо ви поговорите з архітекторами і девопсами, то вони ці речі знають і використовують давно і багато, просто це не стало трендом. Це зараз почало продаватися як solution клієнту, і всі про це говорять. Ми поговоримо сьогодні, чому це так. Добре, що ж, в принципі, таке мікросервіси? Ну, це такий підхід до розробки програмного забезпечення, в якому використовується замість однієї аплікації, на аплікація, будемо говорити, код, який виконується в одному потоці, mostly. І заміняємо цей підхід на використання сервісів всюди, де це можливо. Грубо кажучи, база даних в нас стає сервісом. Тобто ORM там не залишається, але репозиторій не стає частиною аплікації. Це стає сервісом, який провайдує ключ операції. Якась специфічна бізнес-логіка, яка проводить валідацію, наприклад, з кредитними картками. Зазвичай ми це інтегруємо в систему, використовуємо це хелперними класами, даємо це цій функціональності певне місце в нашій layered архітектурі. В цьому підході, знову ж таки, це стає сервісом. Але фішка в тому, що цей сервіс в собі інкапсулює абсолютно всю роботу по роботі з картками. Тобто ж валідація, запити на third-party сервіса, збереження, реюзання тої функціональності. Все-все-все за це відповідає один окремий сервіс. Забігаючи наперед, скажу, що в парадигмі мікросервіси слово «мікро» воно чуть-чуть неумісне. Ми далі побачимо, чому це так. Хто використовує сьогодні мікросервіси? Насправді, при тому, при всьому, що вони як тренд стартували в 2014 році, зовсім небагато продакшн-експертизи в будуванні аплікацій продакшн-рівня, ентерпрайз-рівня в індустрії. І такі гучні бренди, як Netflix, це є, хто знає, що таке Netflix?
У нас його немає. Це є сервіс потокового відео. З можливістю підписок, споживання цього контенту і все навколо цього. Твіттер, ну, всі знають, я думаю, що буде її струбка. SoundCloud, можливо, менш популярний сервіс, але тим не менше SoundCloud ми поговоримо трошки пізніше. Там, по-перше, перехід на мікросервіси дуже гарно описаний на Хабрі. По-друге, там спливає такий цікавий закон конвоя, про який ми пізніше поговоримо. І це, власне, то, як основний decision, чому ця компанія свічнулася на мікросервіси. Amazon теж входить в цей список. Вау, що ми маємо? Ми маємо задачу зробити аплікацію. Клієнт прийшов зі своїми хотілками, зі своїм бюджетом. І зазвичай, забігаючи наперед, ми будуємо Godzilla. Так, це такі очі. Що в нас виходить? У нас зазвичай є база даних. То, де ми будемо сторити наші дані. У нас є аплікація. MVC. Всі знають, що таке Aspenet MVC? Ми сходу маємо три рівні. Presentation рівень. Ми маємо операційний рівень. Собі ж контролери. Ну і ми маємо якийсь DALL рівень. І базу даних. Тут ми маємо нашого користувача. Круто. Різнобильно виглядає. Ну, то ситуація, яку ми бачимо кожен день насправді. Але давайте копнемо трошки глибше. Що виходить тут в нас? Тут у нас є якісь entity, які представляють об'єкти бази даних. Тут у нас є якісь в'юшки, в'ю-моделі, з якими оперує presentation рівень. І операційний рівень, в принципі, також. Тобто, появляються вже набори класів, які мають то саме значення, але використовуються на різних рівнях. Відповідно, ми що ми робимо? Ми пишемо код, який мапить ці entity в ці entity. І навпаки. Ну, логічно, поганою практикою вважається використовувати об'єкти entity framework на UI. І навпаки. Відповідно, ця вся річ обростає інфраструктурою. Маперами, додатковими рівнями, перевірками, валідація на цьому рівні, валідація на цьому рівні. І виходить, що якщо в нас потрібно зробити аплікацію, яка має раптом 5 сторінок, ну 10 від себе, ми пишемо Godzilla. Круто? Та ні, ніфіга не круто, тому що це зовсім не те, що ми хочемо. Це зовсім не те, що нам потрібно. І підхід мікросервісів, він, власне, ламає цю парадигму. Ми використовуємо маленькі функціональності, вносимо їх в сервіси, будуємо зв'язки між цими сервісами. І вуаля, ми получаємо аплікацію. Тут важливий момент. Ми получаємо аплікацію, одну єдину аплікацію, яка вирішує нам ту саму задачу. Просто під капотом в реалізації вона виглядає як набір сервісів, а не один монолітний блок аплікації. Плюси-мінуси, про них поговоримо трошки пізніше. Просто хочу дати зараз загальну картину, яку проблему вирішують мікросервіси. Окей. Поки що все ясно? Далі починає бути цікавіше. Часто мікросервіси купають з SOA. Хто знає, що таке SOA? Так мені питання найболіше. Так. Хто стикався з SOA на практиці в реалізації? Чесно, я думаю, буде більше.
Я, наприклад, стикався аж один раз. Це був приклад, коли ми дійсно писали аплікацію, яка побудована по SOA. Принципах. Які основні характеристики SOA? Ну, якщо ми говоримо про SOA, швидше за все спливає такий термін, як Enterprise Service Bus. Що це таке? Знову ж таки, хтось знає? Ще менше. Круто. Окей. Enterprise Service Bus – це, грубо кажучи, канал комунікації між різними функціональностями, між різними частинами системи, між різними аплікаціями, яка призначена для того, щоб передавати меседжі, забезпечувати комунікацію, забезпечувати бізнес-логіку, зв'язок бізнес-логіки з різними точками функціональності, програм, аплікацій. Ми можемо навіть мати різні частини цієї аплікації там, між фаєрволом, через VPN. При тому при всьому це все буде входити в SOA-парадигму. Важливий момент, що мікросервіси – це не є весь оцей kind of Godzilla. Це, знову ж таки, єдина аплікація, яка з точки зору клієнта є його аплікацією, то за що він гроші заплатив. Окей. І так, ну, як я вже зауважив, основні характеристики SOA – це Enterprise Service Bus, меседжинг і використання брокер-паттерна. Знову ж таки, брокер-паттерн – це такий підхід, це такий архітектур-паттерн, який дозволяє забезпечувати медіацію потоків повідомлень. Це щось наближене до медіатора з паттерном банди 4, але на порядок вище, на порядок круче. І основний теж момент в цьому аспекті – це є Wise Channels і Dummy Clients. Ендпойнти в SOA, вони прості. Їхня задача – прийняти меседж і віддати меседж. І тут мостлі за цим. Натомість на канал, на Enterprise Service Bus лягає такі задачі, як валідація меседжів, трансформація одного формату меседжів в інший, трансформація навіть в межах того самого формату. На вхід ми отримуємо XML-ку, на вихід ми отримуємо XML-ку, але іншого формату, яку розуміє інша система або інша частина аплікації. Коли ми використовуємо мікросервіси, у нас зазвичай lightweight канали. Це переважно REST або HTTP як транспортний канал. І that's pretty much it. Використовується, як правило, PubSub паттерн замість брокера. Ну, що таке PubSub, думаю, знають всі. Буде багато груп, якщо запитаюся. Правильно? Publisher, subscriber. Чого тут? Всі, мабуть, використовували. І один з важливих моментів, який характерний для мікросервісів, це bounded context. Знову ж таки, хто знає, що таке bounded context? Одна рука. Круто. Давайте я трошки намалюю. Ще, щоб прояснити, в чому суть, про що ми тут говоримо. У нас є якась функціональність, пов'язана з юзером. Логін, профайл. У нас є якась функціональність, пов'язана з, допустимо, ордерами аплікації. Order workflow. Order прив'язаний до юзера. Ми маємо тут
entity, і тут entity. Вона, в принципі, та сама. Тобто, що це логічно зв'язано. Тобто, це є bounded context. Маємо, наприклад, репортинги. Система репортингів, вона також використовує ордера. Логічно. Вона використовує якісь там інші речі. Тут ми теж маємо зв'язаний контекст. Це є приклад bounded context. Чому це важливо? Фішка в тому, що так як в нас мікросервіси — це спосіб побудови аплікації різними сервісами, в нас є дублювання коду, дублювання логіки, можливо, знову ж таки, повторення тих самих ентітів в різних сервісах. Це те, що ми називаємо convention over configuration. Ми просто реалізовуємо ці речі однаково тут і там, і видаємо на паблік інтерфейси, між якими вони вміють спілкуватися. Конвой плав. Закон конвоя. В 67-му році такий дядько, як Мелвін Конвой, видав стейтмент. Стейтмент звучить приблизно таким чином, що software architecture, аплікації, яка розробляється певною організацією, переважно копіює структуру організації, яка її розробляє. Що це означає? Це означає, що в нас є команда спеціалістів по UI, в нас є команда спеціалістів по бекенду, і в нас є команда з DBA-адмінів, які круто знають SQL і pretty much it. У нас буде аплікація ось такого вигляду. У нас буде окремо UI-ка, в нас буде окремо бізнес-логіка жити, і в нас буде окремо база даних. При тому, при всьому, це може бути монолітна аплікація, але переважно UI-щики ніколи не будуть спілкуватися з DBA-ями. Вони можуть не знати, що такі є, і що це за звірі, де вони сидять в якому кабінеті, пересікатися з ними на кухні. Все, в принципі, їхня комунікація буде в основному пов'язана... Вона буде ось таким чином зав'язана. Тобто, люди, які працюють з фронтендом, будуть приходити до програмістів, які працюють на бекенді, і казати, коли ви нам видасте нарешті такі-то філди в API, коли ви зафіксуєте такі-то методи, коли ви імплементуєте таку-то фічу. І комунікація тут буде проходити. Відповідно, DBA будуть також спілкуватися з бекенд-розробниками по тій самій причині. Тут, в принципі, просто. І це... That's the way how it works. Це природне. Мікросервіси, знову ж таки, вони ламають і цю парадигму. Вони кажуть, що у нас тепер буде N команд, в яких буде і розробник бекенда, і фронтенд-розробник, і навіть DBA. І вони будуть працювати разом. Швидко, ефективно. І це насправді той випадок, який стався з командою SoundCloud. В своєму блозі вони описують, з якими проблемами вони стикнулися і чому вони почали впроваджувати мікросервіси. Насправді вони не стали впроваджувати мікросервіси. Це вони вирішували задачу зменшення релізного циклу. В них був канбан, їхній релізний цикл складав приблизно 45-50 днів від моменту заказу певної фічі. Чому такі довгі затримки получалися? 45-50 днів — це майже 2 місяці. З того моменту, коли родилася ідея якоїсь фічі, до того, як вона попала на продакшн. Проблема виявилася, власне, в комунікації між різними тімами. І ця комунікація, знову ж таки, була пов'язана з тим, що в них є певний релізний цикл, який казав, що дорого кожну фічу викотувати. Тому що викотати нову фічу — це
задеплоїти, застопити сервіс. Це часом вилазило в часові рамки, це часом вилазило в фінансові излишки, коли, ну, логічно, не можна кожен раз зупиняти цілий сервіс, який приносить реальне бабло, для того, щоб задеплоїти нову фічу. Кінцеві користувачі того не зрозуміють, як так, сервіс нестабільний, їм не пояснить, що це не сервіс падає, що ми деплоїмо нову фічу, вам від того буде легше. Відповідно, треба було щось міняти. І вони пробували міняти це, але не побудовою аплікації, а зміною в конфігурації своїх команд. Спочатку вони сформували одну пробну команду, яка працювала над новими фічами, але в новому форматі. Там був один розробник фронт-енд, два розробника з бек-енда і, можливо, UBA, я вже не знаю цих нюансів. Фішка в тому, що у цій маленькій команді давалися маленькі фічі. І вони їх насправді робили швидко. Знову ж таки, вони вперлися в їхній релізний цикл, тому що фіча готова, її треба задеплоїти. Тепер їм залишилося міняти свої підходи і тюнити процеси. Івеншуалі вони перейшли з структури команди Team на таку структуру, маленькі команди. В результаті їхнього переходу їхній релізний цикл скоротився до 15 днів. 14-15 днів. Плюс бенефіт, який вони отримали в кінці кінців, це незалежний деплой окремих фіч. Треба розуміти, що так як мікросервіси це маленькі сервіси, то вони не всі однакові. Є речі, які важливіші. Наприклад, сервіс, такий сервіс, як SoundCloud, який раптом перестане посилати нотифікації користувачам протягом 2-3 годин, тому що відбувається деплоймент нової фічі. Мало хто це замітить. А така фіча, як стоп плейбека на 15 хвилин, це критикал для бізнесу. Це зразу рубає грошовий потік. От. Тому підхід побудови аплікації як мікросервісів дозволив їм реально зекономити бабло. В кінці кінців вони повністю не відказалися від моноліта. Але їхня монолітна аплікація, яка була побудована з самого початку, стала, по-перше, важливі фічі з неї переїхали в мікросервіси, і там залишився legacy код, який практично ніхто не хоче чіпати. Інша річ, ця їхня велика Godzilla, яка залишилася, вона, її роль день від дня стає меншою, і вони планують, що протягом року вона взагалі ілюмінетниться з їхнього процесу, з їхнього кодебейса. Так що бенефіти на ліцо. Як то кажуть. Їдемо далі. Так. Тобто вони що? Вони то, що раніше імплементили за 50 днів, вони то почали робити за 15, чи вони то велику там коцілу, як кажете, та, поділили на частинки і просто ті частинки там за 15 днів реалізували потрохи. Я щось не говорю. Підхід, другий підхід, який ви описали, він насправді немає нічого з мікросервісами. Фішка, власне, в тому була, що написати код, протестувати його і видати в продакшн займало багато часу через те, що код повинен був бути, по-перше, написаний, потім протестований. Для того, щоб він був, повинен був написаний, треба порозовувати dependency між командами. Бекенд написав функціональність, фронтенд її чекав. Коли з'явилася функціональність фронтенда, почали тестувати. З'явилися фідбеки, почали фіксити якісь перформанс фічі. Зробили зміни, з'явилася фіча. Викатувати її не спішили, тому що там доробляється ще одна фіча. І давайте почекаємо ще трошки і викатимо за один деплой дві фічі. Круто, кльово, пару днів почекали, але ці всі іздержки вони виливалися в реально в 45-50 днів. І таким чином одна незалежна фіча, вона, по-перше, була застакана на інші фічі, тому що деплоймент процес дорогий і довгий.
ну, тому що моноліт, тому що щоб його задеплоїти, треба застопити сервіс, а сервіс у них 7/24. Тут не так просто і підібрати час, коли його можна застопити. І логічно, що з таким підходом часто релізатися фінансово невигідно. Це відповідь на ваше питання? Мабуть, що так. Добре, ще є питання зараз? Ну, тобто я уточню, тобто відповідь, реально обсяг кредиту виконаний менше за цей час, за 14 днів. Менше, але ефективніше. Що значить ефективніше? Менше простою. Тобто вони, грубо кажучи, просто перейшли, ну, перше, що в мене там походить на думку, там, з Kanban чи Waterfall, вони перейшли на Agile, ну, типу, от реально. Kanban в них залишився. Фішка в тому, що в них була одна велика дошка, яка стосувалася всієї тіми. З таким підходом в них з'явилося стільки канбан-дошок, скільки отих от мікрокоманд. Yes. І вони почали працювати, тому що вони почали бути незалежні один від одного. І, наприклад, ну, як я вже сказав, імпрувмент якогось модуля по перформансу в просилці імейлів або по нотифікації клієнтів, він перестав чекати, що щось нам треба стопнути. Він зроблений, потестований, і от він зараз в релізі. Тобто суть цього всього, що великі тіми, вони неефективні, маленькі. Ні, суть в тому, у відповідальності. Велика аплікація несе в себе велику відповідальність, великий функціонал. Коли її розбиваєш на частини, легше нові зміни впроваджувати. Тому що потрібно зміну зробити тільки якісь одній частині, яка є незалежною від усіх інших. Саме так. І тут ми, власне, підходимо до наступного аспекту, який я хотів би наголосити. Чому Godzilla? Бо тому що 200 тисяч строк кода — це багато. Це в голові не поміщається. Enterprise аплікації мають 500, мільйон, 2 мільйона тисяч строк кода в кодебейсі. І це нормально, ми з тим живемо. Ми запускаємо студію, ми бачимо solution, 25 проєктів, які при компіляції займають час, ребілдуються, хоча нам треба, наприклад, внести зміну в валідації десь на рівні UI, яка зачіпляє якимось чином бекенд, наприклад, з перевіркою наявності емейла в базі даних. Вроді би невеличка фіча, але ми тягнемо за собою все це легасі. І воно нас стакає насправді. Скільки можна ефективно в голові тримати строчок кода так, щоб орієнтуватися в них дуже добре? 7 плюс-мінус 2. Хорошо, спроба. Ще будуть варіанти? 340. Кожного свій степ. Ну дивіться, насправді статистика каже, що 20-25 тисяч строк кода можна в голові тримати і орієнтуватися по них off the top of your head, не пам'ятаючи, що там, добре пам'ятаючи, який клас, де в тебе в якому проєкті зав'язаний, де його швидко знайти. Звичайно, ReSharp рішає такі речі, але коли ти починаєш вносити зміни, ти мусиш пам'ятати про всі залежності, які в тебе є. Хороші індивідуали можуть тримати 50 тисяч строк кода в голові і орієнтуватися в них. Ну, але це одиниці насправді. Я з такими працював, ну, аж раптом один раз. Я стільки не видаю насправді. От. А перевага мікросервісів, власне, де впливає це слово мікро? Маленькі об'єми коду, achievable функціональність. Її можна охопити одній людині. І передати цей knowledge, наприклад, іншій людині також не складає жодних проблем. Логічно, швидко, ефективно. Одні бенефіти. Інший аспект, що в мікросервісах насправді має бути менше мікро, а більше сервісу. Тобто підхід має бути орієнтований на функціональність, яку реквестує клієнт, і вона є логічно інкапсульована. Наприклад, розсилка імейлів, нотифікацій. Наприклад, як я вже згадував, приклад, робота з пейменними системами. Хороший кандидат на те, щоб винести це в мікросервіс. Які ще можуть приклади бути? Ну, все, що біля цього.
Amazon дав хороший Notion розміру тіми мікросервісу, тіму одного мікросервіса. Тут 500 тім. Знаєте, що це значить? Ну так, просто зазвичай слайди мало прочитає, там дивиться на картинки. От, в мене тут була ідея ковбасити твої піци, ну але це вже ідея прийшла після того, коли я відправив цю презентацію. Так знають тільки команди, де я тут піцу, не то ж. Ну, значить, ми вам відкодити за твою. Мен мікросервіс. В принципі, вайно, одна людина може ковбасити один мікросервіс, і при тому при всьому. Вайно розбиратися і в UI, і в бізнес-логіці, і в детекції, якщо це невеликий, і цього небагато. Окей, ще раз. Тут піца тім — це така тіма, яку можна нагодувати двома піцами. Ну, це логічно. Звідси варіації, що більша тіма, яка працює над мікросервісом, це хороший вказівник на те, що можливо, варто переглянути, що це не зовсім мікросервіс. Можливо, його можна ще розбити якось, або він має якусь там дошкову функціональність. Ось. Також важливий момент в цьому всьому, що мікросервіс насправді не панацея. Мікросервіси не вирішують багато задач, таких як погані реквайрменти, або погано поставлений процес в команді. Мікросервіси можуть працювати із скрамом, із аджайлом, із камбаном, із екстрім програмінгом. Тут не суть питання, як ми робимо, суть питання, що ми робимо, суть питання, як ми це робимо. І насправді при хорошому підході зафейлити можна і підхід з мікросервісами дуже легко. Насправді така річ. Тому перш ніж починати впроваджувати такі практики в себе на проєкті, добре варто справді подумати, чи воно нам потрібно, який бенефіт ми з того отримаємо. Можливо, вам підходить це діло, і всі окей з тим, всі так привикли жити. Приходять навіть девелопери, які мають експірієнс з Godzilla'ом, і вони нормально попасять. Тут питання трейд-оффів, які ми приймаємо в нас на проєктах. Окей, давайте подивимося на плюси і мінуси підходу мікросервісів. Плюси. Просте. Скейлиться класно, тестається класно. Ну, всім очевидно, то, що ці речі прості, ну, це як видно з дефінішена. Чому воно скейлиться, це в принципі теж досить просто. У нас є мікросервіс, нам треба цю функціональність масштабувати. Що ми робимо? Ми кидаємо кластер, ми кидаємо load balancer. Вуаля, скейл. Тестається теж відносно просто. Так як це по визначенню прості речі, відповідно і тестів, які це будуть покривати, теж буде небагато. І тут ми вже можемо описати досить навіть не синтетичні тести, а ціленапрямлені тести, які будуть включати і юніт-тестування, і інтеграційне тестування, що навіть найбільш важливо – інтеграційне тестування. Тому що коли ми все-таки будуємо архітектуру на базі мікросервісів, тут важливо пам'ятати, що наша аплікація починає бути дистриб'ютор аплікації. За різні функціональності вони по-різному трошки знаходяться, по-різному живуть в своїх окремих процесах, можливо, навіть побудовані на різних технологіях. Ми можемо мати процес сервіс по роботі з карточками, написаний на Ruby on Rails. Тому при цьому він буде абсолютно нормально споживатися веб-сайтом, який написаний на Spring MVC. Яка проблема? REST там, REST тут. Воно живе і працює. Solid. Ну, тут теж досить просто. Наші мікросервіси по замовчуванню солідні. Там є Signal Responsibility. Там є
всі ці інші речі, які Совіт описує, тобто тут, по-моєму, навіть питання не виникає. Language platform agnostic. Ну, як я вже зауважив, ми можемо реалізовувати сервіси на одній мові, на одній платформі, можемо на різних. Тут це може бути як бенефітом, так і мінусом насправді. Основний плюс – це, звичайно, зменшення процесу розробки і впровадження. Як я вже казав, це не є silver bullet, і воно має свої мінуси. Large code base. Так, ми дублюємо деякі речі, ми дублюємо деякі entity, ми їх дублюємо практично всі. І треба розуміти, що це ціна, яку ми платимо за те, щоб піти від монолітної аплікації. Воно стає... Так, а чому ми дублюємо? У нас там є дистриб'ютор сервіси, так? І одні сервіси можуть комбайнити собі і інші підсервіси. І тобто, те, що сервіси нижнього рівня, вони можуть працювати з ентітями, так? І там верхні вже об'єднюються все, і ну, де там... Немає рівнів сервісів. Там щось не поділяються, наприклад, на тих же там базових рівнів велотремлі, так? От, і, по-моєму, там рівнів немає. Ну, дивіться, приклад з тими ж пеймент-системою і веб-сайтом. На веб-сайті нам потрібно відобразити форму, де ми заповнимо дані по кредитній карточці, валіднемо її і чаржнемо. Є сервіс, який нам це дозволяє робити, і є веб-сайт, який, власне, до якого входять юзера. На веб-сайті, який, допустимо, написаний на SprintMVC, є в'юшка. Та в'юшка, вона має відповідні філди. Номер кредитної картки, дата, CCV-код, овнер цієї картки. Ну, ми не використовуємо їх як перелік параметрів. Так, ми робимо клас, який презентує цю в'ю-модель. Правильно? Окей, чудненько. Йдемо тепер до рівня сервісу, який це сприймає. Тоже нелогічно йому передавати набір параметрів, які мають те ж саме. Тобто номер кредитної картки, expired date, CCV, інші філди. Ми там дублюємо такий самий клас, наприклад, вже на Ruby on Rails, який там повторюється, з тої точки зору. Розумієш? Тобто тут дублювання коду, воно трошки інакше, але все одно воно є, треба мати його, брати його до уваги. Ще одна важлива проблема, яка впливає, ну, знову ж таки, це такий трейд-офф палку двох кінців. Версійність. Якщо в нас є одна монолітна аплікація, то трекати її версійність досить просто. Ми задеплоїли нову версію, ми релізнули, поміняли на одиничку версію, або мажорну, або мінорну. Все досить просто. Якщо ми маємо сет маленьких сервісів, які деплоюються незалежно, відповідно, і нам треба забезпечувати при деплойменті backward compatibility. Нам треба знати, що коли ми вносимо якісь зміни, що вони не поламають залежності, які їх використовують. І ця версійність, насправді, треба її тримати в голові і в процесі розробки програмного забезпечення. Як на рахунок simple і complex, там було, що все просто, а тут просто видно, що все. Мається на увазі, що large, а то легке для структури. Complex of simple things that hard to understand. Хороший пост. Ще раз. Якось це simple, а якось це complex. Получається, проєкт інтерактуальний. Вроді ми його вибираємо, тому що він простий, а вроді не вибираємо, тому що складний. Це мається на увазі, що це до Godzilla, це до мікросервісів? Ні. Це все до мікросервісів? Ні, це не все до мікросервісів. Це є Godzilla. Це є мікросервіс. Ну, так, тут мій файл, я це не підписав, тому це можливо зразу може бути зрозуміло. Андрій, тоді виникає питання. Тобто насправді, якщо ми деплоїмо мікросервіси, то у нас є така штука configuration hell,
що ми, наприклад, можемо їх... Це є, насправді, кошмар для девопсів, що все діло за деплої. Є такий нюанс. Але в чому він виражається? Ну, мається на увазі, їм треба це все підняти. Тобто кожен мікросервіс може мати свою версійність. Це все треба наконфігурити, щоб воно в послідовності це все піднялося. Все правильно. Ну, ці задачі досить успішно вирішує CI/CD. Continuous Integration, Continuous Delivery. І навіть, в принципі, якщо подивитися на такі гіганти, як Facebook, який є, в принципі, монолітна аплікація, вони зробили це, зробили Continuous Delivery. Якщо, наприклад, ти використовуєш мобільну аплікацію, в тебе щодва тижня приходить апдейт. Новий реліз. Незалежно від того, що вони зробили, чи маленькі багфікси, чи нову фічу, Continuous Delivery. То саме, в принципі, можна зреалізувати і для мікросервісів, і воно буде простіше, тому що ти реалізовуєш простіший процес delivery. Якщо процес Continuous Delivery для моноліта, він тебе афектує, тому що ти на своїй аплікації, на своєму телефоні бачиш, є апдейт. Ти або автоматично апдейтиш, або заходиш і кожен раз клацаєш. То Continuous Delivery для мікросервісів, він для користувача практично прозорий. Тому що користувач не має справу з сервісом, користувач має справу з аплікацією, тобто з UI, з вимогою, з апішкою, з моделем. І тут насправді нема жодної проблеми. Добре, дивись, наступне питання відносно девелопера. Наприклад, ти приходиш на нову аплікацію, де юзається мікросервіс, є якась бага, тобі треба пофіксити. По-перше, тобі треба знайти в якому це мікросервісі. По-друге, вона тяжко дебажиться. От як з таким боротися? Чому воно тяжко дебажиться? Це в тебе простий сервіс, який ти віддебажиш від А до Я, ти його прочитаєш за 5 хвилин. Віддебажити його можна навіть читаючи. Якщо ти знаєш, в чому бага. То треба сказати, лише треба знайти, де вона є, насправді. Ти приходиш там 150 мікросервіс. Ну, дивися, в чому тут насправді бенефіт? Бенефіт в тому, що баги, які фейли аплікації з таким підходом, вони є досить інкапсульовані. Тобто, якщо в тебе стається фейл, то в тебе падає тільки процес того сервісу. І він більше нікого не афектує. Навіть якщо він вилітає по out of memory exception, все, що ти будеш мати, це недоступність того сервісу. І це локалізувати вже досить просто. Правильно? Ні, ну якщо це файл, що він падає, так. А якщо це файл в логіці, то його не так-то просто локалізувати. Тобто воно все працює, але видає не той результат, який ти очікуєш. Але ж і такі самі проблеми у нас є з монолітними аплікаціями, правильно? Але там простіше, ми маємо єдиний процес, ми це можемо задебажити простіше. Тут треба піднімати дебаг, треба знайти, що який процес треба дебажити. Тут є можливість дебажити код, з яким ти не знайомий, який має там 7 леєрів абстракції. По-моєму, це покруче буде. Ну тут насправді, я ж кажу, це не є silver bullet. То воно має свої плюси, воно має свої мінуси. Ні, я просто до того, ти так гарно розписав в одній колонці, що у нас суто мікросервіси як плюси, а от як моноліт архітектура суто мінуси. Тобто я до того веду, що кожен має свої плюси і мінуси. Так, я просто намагався виділити то, що сильне з одної сторони, і то, що слабе з іншої сторони. Можливо, це не на 100% вірна інформація, можливо, є якась кореляція, але знову ж таки, що ще хочу зауважити. Експертиза написання монолітних аплікацій, вона починається з 70-х років минулого століття. А експертиза роботи з мікросервісами, вона починається, згадуємо графік клюшки, з 2014 року. Ще насправді дуже мало фреймворків, дуже мало підходів, дуже мало досвіду людей, які реально це робили і реально на тому ставали награбли, які можуть розказати, як це відбувається. До речі, один з таких хлопаків, називає його ім'я Уді Даган, він канадієць, і, по-моєму, він автор RabbitMQ. І він досить непогано описує мікросервіси, в нього є такий доклад, рекомендую подивитися, він називається Microservices, but a bit different. І він, власне, описує всі ті можливі кроки, які можна нам зробити, маючи монолітну аплікацію,
які дасть нам бенефіти мікросервісів, але не заставить перебудувати аплікацію в мікросервіс. І тільки якщо вже це вам не поможе, тоді вам точно потрібні мікросервіси. Якось так. Андрій, ще питання. А ці всі плюси, в принципі, також можна віднести до підходу модулярності аплікації. І задачі вона вирішує схожі. Я от не дуже розумію межу, там, де закінчується модулярність, а де починаються мікросервіси. В чому їхня основна відмінність? Це одне і те ж. Там, де процес садять. Ну, дивися. Модульність, вона, знову ж таки, нікуди не дівається від одної єдиної аплікації. І в залежності між модулями, ну, максимум, що ти можеш зробити, це заюзати dependency injection, щоб зменшити залежності між цими модулями. Але от, хто не знає, той каже, що, наприклад, такі речі варто робити. От, чому нам потрібно виділяти data access в окремий layer? Тому що, хто не знає, той каже, тому що ми в один день можемо перехотіти використовувати MS SQL Server, почати використовувати MySQL Server. Ну, на практиці такого от, я ніколи не бачив на свою практику. Ну, в одиничній випадку. Тобто тоді це і грає. Але насправді оця от лаєрність, вона це все про розділення responsibility. Але ця responsibility на мікросервісах, вона розділяється набагато явніше. Вона розділяється не на рівні модуля, а на рівні цілого процесу. Тобто це крос-лайер, да? Так, по великій частині, якщо ми маємо наш лейерний підхід. UI. Business logic. Або API. DAO. Eventually якась база даних, де все це зберігається. То мікросервіси — це такий підхід. Це єдиний мікросервіс. Це єдиний мікросервіс. І зовсім не обов'язково, що в них одна база даних. В них можуть бути різні бази даних, використовуючи різні технології. В одному випадку, наприклад, це може бути реляційна структура. І це логічно з точки зору бізнесу. В інших випадках, якщо це, наприклад, логи, то там цікавіше мати не реляційну структуру, а, наприклад, key value pair або документ-орієнтед базу даних, бо вона тупо швидше буде, і нам не потрібно всієї цієї важкої структури, яка підтримує залежності з primary foreign key'ями нашого номера. Так що тут такий підхід. Це відповідь на твоє питання? Так, дякую. Можна? Зараз от існує думка, що якщо твій програмний продукт не є продуктом рівня Амазона чи SoundCloud, то використовувати мікросервіси взагалі недоцільно, дорого і не актуально. Що, яка от твоя думка? Ну, тут насправді треба звертатися до самого початку. Що ми робимо, коли пишемо якийсь продукт, якийсь solution? Ми вирішуємо якусь задачу. Задача диктується бізнесу. В бізнеса, як правило, один драйвер – гроші. Якщо підхід мікросервісів дозволить в кінці кінців збільшити грошовий потік, але це, наприклад, є досить вузькоспеціалізована річ, яка, наприклад, допустимо, покриває ринок нерухомості в якійсь конкретній країні. Але при тому при всьому вона забезпечить швидку дію, гнучкість використання і при тому при всьому легкість інтеграції з іншими системами. За отак, то є сенс це робити, при тому при всьому, що вона, наприклад, ніколи не дотягне до рівня Амазона. Але при тому при всьому фінансові показники підуть вгору, як та клюшка. Так що тоді це оправдано. Ще питання? Ще є питання.
А як вирішуються принципи транзакційності? Якщо у нас ці от мікросервіси, вони якби йдуть незалежно, то як ми забезпечуємо там цілісність? Ще? Дуже хороше питання, дякую, що ти його задав, насправді його чекав. Суть в чому? Як я вже сказав, у нас виходить аплікація трошки дистриб'ютор. А дистриб'ютор та аплікація рано чи пізно впирається в кап-теорему. Хто знає, що таке кап-теорема? Одна рука? Дві руки, кльово. Кап-теорема – це, ну, коротко вона звучить так. У нас є data consistency, у нас є data availability, і в нас є partition tolerance, тобто чутливість до падінь. І математично доказано, що ти можеш вибрати два з трьох, не більше. Якщо ти вибираєш дві опції, то третій ти не будеш мати по замовченню. That's the reality. І це та проблема, до якої ти звертаєшся. В такому випадку є кілька підходів. Ну, перш за все, це нам треба визначити, що з тих трьох пунктів нам найважливіше. Тобто поставити на першому місці щось одне, на другому місці то, що ми також вважаємо потрібно, і третім прийдеться пожертвувати. Так як це дистриб'ютор та аплікація, то в нас є два варіанти. Як тут з тим жити. Перший варіант – це є eventual consistency. Другий варіант – це є distributed transactions. Eventual consistency – це така річ, коли ми зробили якусь операцію, і в кінці кінців воно все зійдеться на ноль. Грубо кажучи, ви поповнили ваш рахунок через якусь аплікацію, там, через Privat24. Що ви робите? Ви заходите на сайт або на вашу мобільну аплікацію, перевіряєте рахунок, ніфіга, бабла нема. Як так? Але ви почекаєте 3, 5, 10 хвилин, і воно там появиться. Можливо, якщо стався збій, воно там появиться через 24 години. Але якщо воно не появиться, тоді бабло вам вернеться на карточку або в то місце, куди воно посилалося. Це eventual consistency. Її основний недолік в тому, що в нас є відно невизначеності. І на основі цього відна невизначеності, по-перше, бізнес-логіка може приймати неправильні рішення. І це може афектати вже інші речі, які там нас залежні ці речі. Наприклад, менеджер буде бачити, що бабло не поступило на рахунок і канцельний агрімент. Потім воно прийде, але агрімент вже канцельнувся. Ну, халепа. Тобто це є проблеми з бізнес-логікою і, ну, в першу чергу, це є проблеми з UI, тобто юзеру некомфортно, він щось зробив, він не бачить респонс. Це тобі не 300 мілісекунд, про які говорилося раніше. Тут чекаєш і ти не знаєш, навіть скільки чекати. Інша річ, яка вирішує цю проблему, це дистриб'ютор транзакції. Тобто, ну, крутілка на UI або меседж, який каже, що ми повідомимо тебе, коли гроші прийдуть на рахунок. І приходить тобі нотифікація, смс-ка, імейл, і тоді це є гарантія того, що твої гроші на рахунку, тоді можеш заходити, перевіряти такі речі. Якісь з цих варіантів використовувати, це вже дуже project specific. Тут питання трейд-оффів, на які клієнт або розробники можуть піти, виходячи з часових рамок, виходячи з фінансових міркувань. Якось так. А чем это концептуально отличается от месседжинга? Ну, то есть, отдельно деплой системы А, Б, С, Д, месседжинг между ними. Чем это принципиально отличается? Ну, то есть, микросервисы типа что-то новое, но месседжинг же жил уже хренное сколько. Ну, це питання з роду, чим відрізняється бутербруд від тарілки. Це різного роду речі. Тобто, мікросервіси можуть використовувати месседжинг. No problem. Ну, я понимаю, но при этом, ну, существовали отдельные приложения, которые выполняли узкоспециализированную, ну, какую-то микрофункцию. Они общались друг с другом там, неважно чем. Они были микросервисами? Насправді немає чіткого визначення, що ми можемо подивитися на цю аплікацію і сказати, так, це мікросервіси, або ні, ніфіга, це не мікросервіси.
Мікросервіси – це підхід, який використовується і має чіткі характеристики, які, про які ми проговорили. Тобто, в принципі, це можна назвати мікросервісами. Але якщо в тебе є така аплікація, і вона живе з боку монолітної аплікації, яка розрулює все в одному процесі, ну, то смисл назвати це мікросервісом. Ну, якщо без аплікації, то можна називати, так? Питання без відповіді, насправді, в мене немає грошей відповіді на це. Не має смисла. Якщо різні аплікації не мають смисла самі по собі, кожна, то мікросервіс сам по собі кожен не має ніякого смисла. Тому що він тільки в сумі з другими мікросервісами має вирішувати задачу. Логічно, дякую за визначення. Інше питання? Та ланч чекає. На слайд-шарі я виклав презентацію. Я виклав тут, можемо поговорити про ці речі. Перерві.